Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Вперше сервіс електронних петицій в Україні запрацював наприкінці серпня 2015 року на сайті президента України. Через кілька місяців така можливість з'явилася на сайті Верховної Ради. А вже в 2016 році електронні петиції можна подавати у Кабмін. У Тернополі електронні петиції запрацювали у жовтні 2015 року. Сьогодні ми дізнаємося, чи популярні ці колективні звернення серед тернополян, та чи справді цей інструмент налагоджує місток комунікації між владою та громадою. Сьогодні в нас в гостях Мар'яна Зварич, начальниця відділу зв'язку з громадськістю та засобами масової інформації. Вітаю вас, Мар'яна. Добрий вечір. Україна – це одна з держав, в якої є найбільша кількість інструментів для участі громадян. Як і Конституція, так і інші закони дають великий спектр різноманітних методів впливу громадян на прийняття рішень, власне. От як такий інструмент, як електронні петиції, впливає на життя тернополян, та чи справді він є популярним серед інших інструментів саме в Тернополі? Насправді, розпочну з того, що у нас в Тернополі працює дуже багато різних електронних сервісів для участі самих громадян, і електронні петиції є одні з них. Електронні петиції дуже популярними в місті Тернополі. Скажу просто невеличку статистику. За останні 2 роки було звернень більше 660 петицій, ініційовано самими тернополянами, які просили там участі влади і реалізації якихось проєктів в тому чи іншому питанні. Але окрім цього всього, в нас ще є такі електронні інструменти, наприклад, як відкрите місто, як громадський бюджет. Ми зараз працюємо ще над рядом інших електронних інструментів, які ми незабаром представимо тернополянам, для того, щоб їхня участь була більш повною і можна було врахувати максимально різні аспекти. Зараз на сайті єдиної системи місцевих петицій триває збір підписів під 20 власне петиціями. Від понеділку цього тижня 3 петиції додалося. Чи це багато в порівнянні з іншими місяцями? Насправді, динаміка і статистика, вона приблизно однакова кожного року. Звичайно, що найбільш активні тернополяни стоять весною і осінню, тим не менше їхня активність, сказати, щоб вона суттєво падала влітку чи взимку, такого немає. Тому що тернополяни, вони, як на мене здається, вони проживають за своє місто, вони дуже багато ініціюють різних звернень. Звичайно, найбільша кількість з них це пов'язано з житлово-комунальним господарством, саме з ремонтом доріг, з ремонтом прибудинкових територій. І традиційно тому весною і осінню таких звернень є більше. Тому що весною це тільки ще формується ніби титульний список на ремонти цього року, а осінню це вже мешканці розуміють, що десь їхній двір не попав в титульний список і, можливо, ще встигнуть відремонтувати цього року. Тому найбільша така тема саме житлово-комунального господарства. І такі петиції, вони доволі є в більшості випадків ефективні, і вони зараз перебувають у нас в процесі реалізації. Для того, щоб петицію було розглянуто, є певні умови. Зараз пропоную поглянути на невеличку інфографіку. Це інформація єдиної системи місцевих петицій та Верховної Ради України. Петиції можна подавати до центральних органів влади, президента, Верховної Ради, Кабміну. Для розгляду петиція повинна набрати 25 тисяч голосів за 3 місяці. До органів самоврядування, це сільських, селищних, міських, районних та обласних рад, потрібно набрати від 50 до 1000 голосів за 2 тижні або й до 3 місяців. І 10 тисяч голосів за 3 місяці в Києві. От, власне, як визначається кількість голосів та тривалість голосування в кожному місті? Це все визначається відповідно до закону України про звернення громадян і на основі кількості мешканців. Є пропорційна система, і відповідно в Тернополі затверджено, що повинні мешканці зібрати не менше 300 підписів на підтримку впродовж 30 днів взагалі. Не робочих тільки, але й вихідних в тому числі. Це кожне місто визначає кількість голосів по-своєму. Є міста, де потрібно набрати ту саму 1000 кількість голосів, є міста, де потрібно набрати і 50, і 100 голосів, але це здебільшого районні центри, де мала кількість населення. В Тернополі оптимальна цифра, тобто середня, по якій йшла, це вийшло 300 голосів. От, власне, ми вже проговорили те, які теми найбільше хвилюють тернополян, з якими вони звертаються. Також у нас є інфографіка стосовно України. За період від 2016 року жовтня і до листопада 2017 року найбільше, це 41% петицій за благоустрій міста та будівництво, 25% це транспорт і дороги, 22% правопорядок та соціальний захист і 13% це інше. Тобто ми розуміємо, що в дечому така тенденція і в Україні, і в Тернополі, власне, збігається. Так. Тернополяни мають ту саму тенденцію, але, окрім, хочу сказати, що в цю категорію інша, відносяться петиції, які дуже є соціально такими направленими. Наприклад, в Тернополі, окрім житлово-комунального господарства, багато про захист тварин. Є петиції, зокрема, була петиція про заборону цирків раніше, власне, рішення ми вже таки прийняли, що заборонити цирки, які не дотримуються вимог законодавства України про жорстоке поводження з тваринами. І інша петиція,
петиція, це зараз триває збір підписів на затвердження правил, затвердження і розробку правил утримання домашніх тварин. Тобто тернополяни цю дуже активно, ці петиції завжди набирають голоси дуже стрімко, навіть не чекаючи 30 робочих днів. Тому от оця категорія інша, вона у нас виходить, мені здається, більше навіть на другий план. От, власне, щодо цієї петиції про тварин, ми відзняли короткий сюжет. Тому давайте переглянемо коментар Олени Дайнеки, з якого ми дізнаємось, як сформувалася ідея створити і подати петицію на дану тему та подальші дії авторів проекту, щоб набрати достатню кількість голосів. Наш Тернопіль, незважаючи на те, що це ніби цивілізоване місто, він живе за законом Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто вже, скажімо так, змінилися часи, змінилися культурні певні норми, соціальні норми, а ось цей закон, він регламентує утримання в одному помешканні, в одній квартирі однієї тварини. Як правило, наші тернополяни мало хто тримає одного кота чи одну собаку. Ну, можливо, я і помиляюся, але доволі таких випадків, що люди тримають принаймні двох котів, собаку і кота і так далі. І говорячи вже про наших волонтерів, зоозахисників, активістів, ці люди, як правило, підбирають багато тварин. І, звісно, що в них в квартирі може одночасно перебувати ну, не одна тварина, я сама з того числа. І таким чином, оті люди, котрі стали ініціаторами підписання петиції про зміну правил утримання в місті Тернополі тварин, вони звернулися практично до всіх зоозахисників, намагалися і намагаються об'єднати людей, котрі займаються одними питаннями, питаннями зоозахисту. Фактично, така собі Вікторія, котра проживає сьогодні в Іспанії, дві дуже славні жінки, Зоряна Дудар, Наталя Бутенко, вони звернулися до мене з тим, щоб я їх підтримала як голова громадської організації. Тим більше, що вони вийшли на львівських волонтерів і адвокатів, юристів такого світового рівня, котрі займаються саме питаннями зоозахисту. І фактично так народилася ідея створити петицію про утримання тварин місті, про необхідність введення нових правил утримання тварин в місті Тернополі. Сама петиція не містить цих правил і є тільки першим дзвіночком, першим кроком до введення цих правил. Ми почали вже працювати над цими правилами. Юристи вже складають відповідний каркас для того, щоб ми почали працювати з місцевим органом самоврядування і нарешті змінили наш Тернопіль дійсно до кращого. Такого плану петиція робилася вперше, тому що дійсно її підготовлювали люди з хорошим досвідом, якраз наші партнери зоозахисники із Львова, тобто вони вже мають дійсно хороше підґрунтя і вони зареєстрували для нас оцю петицію. Вона перебувала довгий час на модерації, ще більше там 2-3 днів, але зразу, фактично, з перших днів голосування по тій петиції, воно доволі активне. Зараз практично 8-й чи якийсь там день, ну, фактично доволі швидко ми назбируємо потрібну кількість голосів. Вже зараз 243, наскільки я дивилася, от буквально перед нашим інтерв'ю. І у нас є достатньо часу для того, щоб завершити голосування, набрати необхідну кількість 300 голосів. Ми залучаємо тернополян і через дружні контакти, через те, що розміщуємо на відповідних інформаційних ресурсах оголошення про цю петицію. Я думаю, що таким же самим чином ми зможемо тернополян долучити до дискусії над новоствореними правилами утримання тварин в місті Тернополі. Таким чином люди можуть зрозуміти, що їх очікує, які права, яка відповідальність. Тарі ми почули, що саме цю петицію готують люди-адвокати, тобто вони обізнані в цій справі. Чи може звичайний тернополянин без спеціальної освіти, підготовки створити петицію? Звичайно, будь-яка людина може подати петицію, тобто член територіальної громади міста Тернополь може подати петицію. Головне, що записано і в порядку розгляду електронної петиції, адресовано Тернопільській міській раді, що адресовано самозаписано і в законодавстві України. Головне чітко вказати назву і чітко вказати суть самої петиції. Серед останніх таких випадків у нас, наприклад, прийшла петиція, яка просто складається з одного заголовку і двох слів в тексті. Відповідно, швидше за все ми цю петицію мусимо відхилити, оскільки немає суті взагалі цієї петиції, що автор хотів донести в таких випадках. І це передбачено в електронній петиції. Щодо коментарів,
ще хочу сказати, що казали Олена Дейнека, що там була модерація близько 2 днів. Так, дійсно, в нас кожна петиція, яка приходить до нас, вона попадає на розгляд виконавчі органи, і вона перебуває, публікується в приблизно в межах 2 днів. Тобто ми розглядаємо на відповідність, по-перше, чи це компетенція Тернопільської міської ради, вона розглядається управлінням правового забезпечення, чи не суперечить Конституції України, чи не суперечить законодавство, і тоді вона вже потрапляє на голосування. Ну і, власне, голосування і початок збору голосів визначається саме датою її опублікування не автором, а модератором. Тобто жодного дня в даному випадку петиція не загубила. Так, чудово. А от що відбувається далі з петицією, коли достатня кількість проголосували, тернополяни підтримали цю ініціативу? Подалі ми беремо цю петицію, нам приходять повідомлення, сповіщення, бо ми працюємо через електронну систему EDEM.in.ua. Нам приходять сповіщення, що петиція набрала 300 голосів, навіть якщо це раніше, ніж 30 днів. Ми цю петицію реєструємо в нашій системі документообігу і впродовж 10 робочих днів зобов'язані надати автору відповідь і підготувати відповідний проект рішення. Наприклад, якщо це є про ремонт дороги, тобто ми можемо дати проміжну відповідь, що ми відповідний проект рішення зареєстрували на засіданні виконавчого комітету. А якщо це петиція, яка потребує, наприклад, більш тривалого розгляду, ми даємо проміжну відповідь і пізніше даємо вже відповідну відповідь і саме рішення. В таких випадках, тобто це коли набирає 300 голосів, коли не набирає підна кількість голосів, то петиція розглядається як звичайне звернення громадян, і ми обов'язково даємо відповідь впродовж 30 днів, що передбачено законом України. Тобто все одно увага звернеться. Увага звернеться, відповідно, підрозділ він прочитає цю петицію і врахує в своїй роботі. Ну, навіть якщо є така норма, що передбачає, як в разі визначення за доцільне, ми її теж можемо реалізувати, врахувати в роботі, побачити власне налаштування мешканців, що мешканці самі хочуть в цій петиції, що вони сказали. Можливо, не вистачило підтримки, можливо, не вистачило часу там залучати людей до голосування цієї петиції. В будь-якому випадку вона розглядається як звернення. За яких умов петицію можуть відхилити? Окрім того, що вона несе мало інформації, ще які є? Насправді, це всі причини відхилення, вони передбачені в законі України про звернення громадян. Це якщо петиція закликає до повалення конституційного ладу, це якщо петиція не відноситься до компетенції органу місцевого самоврядування, це якщо петиція містить лайливі слова або нецензурну лексику, хоча в нас такого в практиці не було, і якщо це не є наша компетенція. Наприклад, у нас була петиція про те, що там віддати якесь приміщення, яке знаходиться в державній власності, комусь там його передати. Ну, ми не можемо таку петицію розглядати, оскільки це не наше майно, і ми ним розпоряджатися відповідно не можемо. От, власне, чи виникали і виникають у вас якісь труднощі з цим ресурсом, онлайн-ресурсом? Онлайн-ресурс працює дуже чітко, є постійно модератори, це тим більше цей проект, сам онлайн-ресурс, він працює по всій Україні, відповідно, наскільки я, можливо, не помиляюся, це був зроблений за грантові кошти, тобто є модератор, який постійно практично 24 години на добу вони з нами на зв'язку, і в разі виникнення якихось ситуацій ми їм в першу чергу кажемо, що в нас щось там не працює. Але таких ситуацій дуже-дуже рідко, тобто електронний ресурс працює в будь-яку годину дня і ночі, і є до нас приходять сповіщення і в першій ночі, і в третій ночі люди реєструють, і на вихідних, тобто петицію можна зареєструвати в будь-який час, в незалежності від робочого графіку, будь-який момент. Тобто цей інструмент є захищеним від там накруток різноманітних, оскільки ми розуміємо, що це онлайн-ресурс. Тут єдина нюанс, що по цих електронних петиціях ми не можемо відслідкувати, голосують люди, реєструючись за електронною поштою. Тобто можна зареєструвати таких людей багато, і перевірити кожного на наявність саме цієї захищеності системи ми не можемо. Відповідно, звичайно, що може бути якийсь відсоток людей, якщо людина дуже зацікавлена в цій петиції, які там зареєстровані з інших адрес і, наприклад, не є достовірними людьми. На початкових етапах ми пробували просити людей, підтверджуючи документи, але це насправді виявилося дуже трудомісткою ситуацією, і законодавство не передбачає таких речей, мається на увазі перевірки додаткової. Тому на даний момент ми враховуємо всі голоси, які є, і не перевіряється на такий факт. Але в подальшому зараз Фонд Східна Європа, які розробляли цю електронну петицію, систему саму, вони хочуть це все уніфікувати і дати можливість голосування тільки за системою BankID. Тобто ми на це чекаємо, і буде, значить, буде таке голосування через систему. Власне, схожими проблемами стикалася і Київська міська рада, і, як ми знаємо, вона вважається однією з найуспішніших у впровадженні петицій. Тому наші колеги із Запоріжжя поспілкувалися із керуючим справами секретаріату Київської міської ради. На жаль, якість зв'язку є не дуже хороша, але найважливіші моменти ми продублювали. Тому, можливо, Тернопільська міська рада візьме собі щось на озброєння. Перші 2 роки так досить суттєво змінювало цей інструмент.
Перша, яка проблема, з якою ми стикнулися там протягом першого півроку, це була проблема, вона накрутка голосів. Ага. Довелося шукати вихід з цієї ситуації. Ми до звичайного емейлу, який був перший півроку достатньо для того, щоб підтримати петицію, додали ще підтвердження також мобільний телефон. І разом з тим не зменшити цю базу якраз користувачів, вона в нас зараз майже 500 000 унікальних користувачів, які хоча б один раз підтримували петицію. Другий дуже важливий виклик, я думаю, він основний. А як реагує влада на ці петиції? Що з ними далі відбувається? Тих 42 петицій, які вже підтримала Київська міська рада, майже третина реалізована. Вказане уведення, я думаю, що цим варто скористатися іншим містам. В нас після того, як місто влада приймає рішення, що ми підтримуємо дану петицію, протягом місяця обов'язково розробляється план заходів з реалізації цієї. Причому цей план заходів має розробити профільний департамент, а курується питання профільний зам голови адміністрації. А більше того, цей план заходів має бути обов'язково погоджений з автором проєкту. Обов'язкова умова налагодити за перший місяць цю комунікацію між виконавцем і автором ідеї. А на кожні 2 місяці передбачене звітування. Не так давно ми бачили петиції, які були дуже популярні серед тернополян. До прикладу, встановлення пам'ятника майстру Йоді чи віддати будівлю заводу текстерну під гігафабрику Ілону Маску. Чи такого плану петиції дискредитують цей інструмент і, можливо, вони додають більше роботи відповідним органам? Насправді такі петиції немає законодавчих підстав їх відхилити. Наприклад, по цей саме пам'ятник Йоді вона викликала дуже великий ажіотаж, дуже великі інтереси в самих мешканців, обговорення бурхливі в соціальних мережах. Але з іншої сторони йшлося про те, що встановити пам'ятник. Тобто воно не суперечило жодному пункту закону України про те, чому ж не можна встановити такий пам'ятник, тим більше в інших містах, в інших країнах, тобто популяризують якісь там встановлення для героїв мультфільмів, пам'ятників. І йшлося власне про встановлення. Ця петиція набрала голоси, її розглядали на засіданні виконавчого комітету, і, власне, так само, як і звучала петиція встановити пам'ятник, так само ми, відповідно, і прийняли рішення. Але в цій петиції не йшлося про те, що потрібно цей пам'ятник зробити макет, що потрібно його виготовити. Тобто, якщо автор петиції принесе пам'ятник Йоді і скаже, я хочу встановити, то місто, звичайно, що знайде місце для його встановлення. Чому це не може бути якийсь дитячий майданчик, врешті-решт? Тобто, для самих найменших мешканців це, звичайно, було би цікаво, мені здається. Тут інструмент петиції, він показує можливість і широку можливість впливання громадськості на зовнішній вигляд, в тому числі міста. А щодо петиції по Ілону Маску, на жаль, будівля текстерна, вона не є нашою, вона є в державній власності, відповідно розпоряджатися таким майном ми не можемо. От, власне, питання щодо того, кажуть, чи є насправді дієвими ці електронні петиції, оскільки петицію зареєстрували, необхідну кількість голосів зібрали, а далі фідбеку такого немає. От, як ви можете прокоментувати це? Загалом з 660 петицій близько 120 петицій, тобто кожна третя, набирає необхідну кількість голосів. І сказати про те, ефективність дієвості, немає такого позначка вимірюваності. Тому що, як я ще раз повторюся, найбільша кількість петицій стосується житлово-комунального господарства. А зробити це зараз, і тут, і негайно, і за 10 робочих днів практично неможливо. Тому що, якщо, наприклад, відремонтувати двір, це потрібно, по-перше, виділити кошти в бюджеті, це повинна як мінімум розглядати сесія це питання. По-друге, потрібно зробити проектний кошт торисної документації, яка готується. По-третє, провести тендер на виконання цих робіт. По-четверте, власне, почати ці самі роботи, погодити з мешканцями, провести ці роботи, здати акти виконних робіт. Тобто вона розтягується таке виконання на кілька місяців. Більшість петицій на даний момент такого плану вони перебувають в процесі реалізації. Тобто є відповідні рішення виконавчого комітету, що на 2019 рік включити в список титульних ремонтних робіт. Хоча інші петиції, наприклад, набрали там необхідну кількість голосів, успішно реалізовані. Одна з перших петицій, яка нас набрала, це було встановити букву «I love Тернопіль». Ну, як бачите, вони у нас є на Гілісях. Це інша петиція – заборонити цирки, наприклад, з жорстоким поводженням тварин. Підтримана рішенням виконавчого комітету, вона розглянута на сесії. Наприклад, у нас була петиція облаштувати Макдональдс в Тернополі. Будується. Ну, тобто вона по факту теж можна сказати, чи вона вже виконана, чи вона ще не виконана. Тобто це все в процесі. Або, наприклад, опублікувати реєстр комунального майна. У нас опубліковано зараз на сайті, тобто вона в вигляді є реєстр і договорів, і позички, і оренди, тобто це все є в нас на порталі.
І тому сказати ефективність, немає такого інструменту вимірюваності. Більшість вони просто провають ще в процесі реалізації. Чудово, що є такі дуже позитивні приклади, що справді за допомогою електронних петицій були реалізовані бажання, волевиявлення наших громадян. Дякую за чудову розмову. Сьогодні в нас в гостях була Мар'яна Зварич, начальниця відділу зв'язку з громадськістю та засобами масової інформації. Пам'ятайте, що саме ваш голос може бути вирішальним у житті нашого міста. Зустрінемося з вами завтра о тій же порі. До зустрічі. До побачення.